У приміщенні Ужгородського мистецького ліцею «Перспектива» відкрили єдиний в місті цифровий освітній центр для дітей від 6 до 18 років. Тут 10 сучасних комп'ютерів, 40 планшетів з навушниками, багатофункціональний принтер, мультимедійна дошка. У приміщенні є укриття, доступ до питної води та туалетів. Це один з 5 цифрових освітніх центрів, які відкрилися, почали відкриватися в 23-му і продовжують працювати в 24-му році, які саме створювала благодійна організація «Посмішка» за підтримки міжнародної організації «Save the Children», це донор наш. Таких центрів ще 4, крім Ужгорода, це Ясіня, Волосянка, Ракушина і Мукачева. Тобто ось з 64 громад обрано було лише 5. У першій половині дня у центрі можна проводити уроки інформатики, а в післяобідній час приєднатися до всеукраїнської школи онлайн, виконати домашні завдання чи просто з користю провести час. Учні ліцею «Перспектива» уже вподобали цей простір і проводять тут багато часу. Так, ми любимо приходити в цей центр, тому що тут цікаво, можна пограти в якісь ігри, створити програму. А мені подобається, що в цей центр можна прийти, пограти в ігри розвивальні, можна ліпити, можна малювати, і тут все за бажанням. І мені дуже цей центр подобається, тому що тут дуже цікаво, багато розваг, можна пограти в ігри і навчитися багато нового, і виростити програмістом. Усе захопливе і цікаве, втім діти також знають про правила користування гаджетами. Все-таки захопливе, але я ще знаю, що не можна сидіти багато в комп'ютерах і в інших таких пристроях, тому що це призведе до окулярів і зір погіршиться. У центрі не лише з гаджетами працюють. Команда фасилітаторів та психологів проводить різні арт-терапевтичні заняття, організовує якісне дозвілля школярів. Цифрові освітні центри – це найперше дружні до дітей простори, де надають підтримку і освітню, і психологічну. Вони безкоштовні і доступні для усіх дітей міста. Ще з інших шкіл, на жаль, не приходять, але ми всіх запрошуємо. Тут з 10 години ранку і до 17:00 наш центр працює, тут відчинено. І будь-які дітки з інших шкіл можуть завітати до нас. Це також стосується і діток вимушено переміщених осіб, діток з особливими освітніми потребами. Ну, я вважаю, що для Ужгорода, можливо, і замало такого одного центру. Думаю, що в перспективі, можливо, ще в інших закладах відкриють. Команда благодійного фонду «Посмішка» має мрію, щоб такі центри з'явилися щонайменше у кожній громаді. Я б хотіла, щоб в кожній громаді був такий центр, це дуже було б нагально і навіть не один. Це було б дуже важливо, якщо б так було, тому що це дуже потрібно і ми знаємо, що в бюджетах немає коштів для того, щоб можна було оновлювати техніку, робити ремонти. Ну а тут за кошти міжнародних організацій маємо сучасний клас, який буде використовуватися, який є власністю, ну скажімо так, громади, школи, да, і може бути використаний на благо цієї громади.